Цими днями, а якщо точніше ночами, українці мають змогу спостерігати за дивовижним явищем – потужним метеоритним дощем, що має назву Персеїди. Близько сотні пролітаючих нічним небом космічних тіл на годину. Саме так виглядають Персеїди. За зоряним небом спостерігали наші журналісти, тож скільки ще часу можна буде милуватися метеоритними потоками, дізнаватися з нашого наступного сюжету. Серпневі ночі сповнені загадок. Саме на них упродовж року очікують романтики в усіх куточках світу. Найінтенсивніший потік метеорів, що має назву Персеїди, був у ніч з 12 на 13 серпня. Десятки астрономів цього року з'їхались до Боснії, аби подивитися на це видовище. Адже саме у тутешніх горах найкраще було спостерігати за зоряним потоком. Каждый год мы собираемся вместе и наблюдаем за проходом Персеиды. На этот раз мы собрались в Боснии, и здесь действительно очень красиво. Я занимаюсь изучением звездного неба еще со школы. В этот раз я решил поехать в другую страну, чтобы наблюдать за этим феноменом, так сказать, с другого ракурса. Украинские фахівці поясняют, что ж це за загадкове явище Персеїди. Це частинки комети, ядра комети Свистатутля. Коли Земля протягом свого руху в просторі навколо Сонця перетинає цей рівень, то на землю падають частинки, які світяться в атмосфері землі. Цього явища не слід остерігатися. Експерти кажуть, краще не забувати голову дурницями, а встигнути загадати чим більш бажань. Це явище. І воно ніякої загрози нікому абсолютно не несе, тому що, добре, ця пилинка згоріла, розплавилась, посипався з неї пісочок, метеорний пил. Цей метеорний пил війшов в атмосферу, потихеньку, скажімо так, осів на землю. А от для космічних літальних апаратів, що перебувають на орбіті планети, навпаки. Пилинка розміром з цукровий кристал може завдати непоправної шкоди. Так, діаметром, кілька міліметрів, в принципі, у нас здатна прошити всю космічну станцію, яка там літає, МКС, Міжнародна космічна станція, вона йому на нас скрізь прошить. Така маленька частинка чи більша зустрінеться з апаратом, оце вже буде, скажімо так, катастрофа. На щастя, науковці навчились прогнозувати відстань, на які пролітають метеори від Землі, тож загроз та ушкоджень можна уникнути. А от насолодитись зорепадом можна буде ще впродовж 2 місяців, хоча й не таким насиченим, як минулої ночі. В'ячеслав Лакомкін, Олег Богданов, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут».